Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про шиття. Так, мене видно? Видно в кадрі. О, добре, видно. Дзеркала роблять неймовірну річ. Можна все показати. Отже, швейний контент на моєму каналі такий рідкий, але такий очікуваний. Я знаю, що ви чекаєте. Особливо дівчатка. Так, сьогодні я хочу перетворити New Look від Dior, післявоєнний New Look від Dior, і такий впізнаваний стиль Кароліни Херера в максимальну сучасність і кежуальність для повсякдення, і, напевно, саме для мене, для роботи. Що сталося? Ну, по-перше, ви бачите на мені білу футболку. Класичний формат. Це футболка від NEX, я про неї вам давно розповідала. Вона доволі щільна. І мені хочеться її носити і влітку, але у мене немає низу, саме спідниці чорної. Тобто у мене є чорна спідниця з віскози по косі, яку я купляла і перешивала в талії ось тут. Але проблема в тому, що косий крій – це завжди так, що нічого неможливо в нього заправити, адже воно буде пробиватися. От давайте зараз заправлю. І от, ви бачите, ось ці горби. Ну, що це таке? Це не дуже. Звичайно, що хтось скаже, ну, візьмите більш щільну футболку, тонесеньку. Я не хочу. Мені подобається, як ця тримає форму. Тому треба що зробити? Зшити нову спідницю. І я вже давно зберігаю в Пінтересті те, що я хочу собі зшити, саме ці образи з такими спідницями в стилі Dior Кароліна Герера в поєднанні з білим верхом. Все так максимально нейтрально, жіночно, одночасно з тим стильно, сучасно для нашого часу. І треба тканину, звичайно, в магазинах, яких тут, ну, магазин, один магазин у нас тут є, і там такого взагалі не продають. І я зайшла на сайт магазину «Шовку», той магазин, що продає тут шовки, найкращі в Великобританії. Ось так він називається. Backford Silk. Якщо ви живете в Великобританії, іноді у мене дівчата питають, де я купляю тут тканини. Це найкращий магазин шовків. Зайшла у відділ сейл і побачила за неймовірно гарною ціною твіловий шовк 3 метри. Якраз на цю спідницю, яку я хочу, потрібно 3 метри. Ось тут це ширина тканини, отак іде дольова. Оце ширина тканини 90 см. Пам'ятайте, що натуральні шовки не бувають широкі, не бувають класичної ширини 140 або ще щось. Це якісь там є додатки, щось там ще, але чистий шовк, він вузький. І я хочу цей шовк, цю спідницю поєднати з паском. Вона такий є пасок із замші, це натуральна замша. Максимально широкий, який я змогла знайти, 4 см. З обшитою пряжкою, що це ще дуже чудово. Я взагалі за такими пасками полюю, якщо чесно, і дуже складно знайти саме з натуральної шкіри, щоб були вони надовго, на все життя, як то кажуть. Шовк цей дуже класно драпірується. Він тоненький, він, бачите, прозорий, але його 3 метри. І якщо його отак задрапірувати, так пустити, як ви правильно розумієте, не по дольовій, то якраз те, що треба буде. Довжина спідниці буде максимально довго на ту ширину шовку, яка є. І я зараз візьму нитку-голку, зберу отак от складки цей шовк, швидко,
і подивлюся, що буде. Бо я не знаю, що буде. Я собі просто уявляю лише, а зараз хочу зробити ще й візуалізацію. Ну і вам покажу. Я думаю, вам теж буде цікаво. Без заморочок, друзі. Ось так, ось так, ось так. Чому я не люблю з цього шовку спідницю по коло, спідницю коло або спідниці сонця? Тому що мені не потрібен дуже сильний кльош донизу. Це пов'язано з тим, що мені незручно. У мене є сукня, я минулого року собі шила з бавовни, і вона там напів сонце. І я в ній плутаюсь на роботі, тому що не виходить у мене в ній жити спокійно. В ній можна їздити у парк, на прогулянку, а працювати, на жаль, саме на роботі проживати з життя дуже складно, адже я іноді там потребую залізти, взяти драбину, залізти на неї, тому що я працюю в магазині одягу. Ну, і все це дуже складно. І мені потрібна і широка спідниця, тому що, наприклад, спідниці по косі максимально зручні. Вони рухаються за тобою, вони як трикотажні, але одночасно з тим не трикотажні. Але бачите, спідницю по косі не так просто вправити вверх. Тобто, якщо це можна, наприклад, її носити взимку і одягати поверх светр, дуже класно, коли це спідниця по косі і светр тонально підходять один до одного, це просто неймовірно красиво. Що я, до речі, планую зробити собі на осінь. Тому я купила оту книжечку, це буде другий етап цього відео. Я вам покажу, що там всередині, які прекрасні кольори і шовка там є. От, о, майже. Приблизно отак. О, якраз. Я вже це і зробила. О, дивіться. Так, приміряю. Так. Ну ось. Тепер беру пасок. Трошки так його, знаєте, на спідницю навожу. Так, затягуємо талію. Я, до речі, тут почала худнути, бо щось я роз'їлася за зиму. 3 кілограми в плюсі. Ну, я худнути вмію доволі швидко, тому скину. Так. Ось так і ось так. О. Дивимося, що з цього виходить. Трошки вона буде коротша, трошечки, бо там вже буде підгін, і якраз та довжина, яка мені потрібна. Так? Боже, боже, яка краса, який шик. Блискуче. Пані, з вами можна познайомитися? Отже, отак виглядає образ з кросівками. Ось так трошечки ножку треба відкривати, щоб була щиколотка видна. Так, з футболкою. О, це шик, але подивіться на цей шовк. Як він на тілі грає, боже, який він якісний. Це твіл, він, до речі, бачите, він не блищить. І мені подобається отут попереду, обов'язково треба залишити ось так складки без зборки. Саме складки. Позаду там можна зробити гумку, тому що я не планую робити блискавка. Буду одягати її через голову.
Все залишки заберу тут на спині. Тут залишаться просто так складки. І, звичайно, будуть кишені в бокових швах. Бо без кишень життя не те. Отже, дивіться, з білим кросівком просто супер. Зараз примірю, в мене ще є ось ці такі балетки від Levi's. Я їх не можу вам рекомендувати для купівлі, якщо раптом захочете. Вони мені були подаровані брендом. Ну, я вважаю, що вони занадто дорогі, бо вони мені трошечки натирають от саме цією фактурою в'язаною. Хоча вони беруться в пральній машині, це ресайклін, що для мене теж важливо, зроблені з пляшок, зв'язані. Вони дуже м'якенькі, і навіть моя нога, що ну така середньоширока, скажімо так, відчуває себе дуже гарно в них. Лише ось тут трошки пальці, ну трошки натирають, якщо довго ходити. І я б хотіла вищі підбори, не сантиметр, хоча б там два. Хоча я не знаю, чи є балетки саме з такими підборами. Шукаю собі альтернативу з натуральної шкіри. Якщо ви можете собі, якщо хочете спробувати, шукайте їх собі купити не дорожче 20 фунтів. Я не вважаю, що вони вартують 100 фунтів. Ну, з балетками це більш елегантно виглядає. Можна, звичайно, але з кросівками мені подобається більше. Якось так занадто old fashion. Хоча теж може бути. І в мене, до речі, є ось такі червоні лофери натуральної замші з Clarks. Ну, не знаю. Можна спробувати, звичайно. Хоча мені здається, лофери класно виглядають все ж таки. Хоча ні, з брюками. Ні, можна і так. Коли в трендах оця червона, червоне взуття. Хоча, що нам ті тренди? У нас тренди кожен день. Що більш подобається? Отак? Чи отак? Ну, не знаю. Більше мені подобаються кросівки. Отже, шию. І повертаюся до вас вже з готовою спідницею. Покажу вам, як все це буде виглядати. Ну і давайте ж вам покажу, що там позаду за книжечка. Це карта кольорів шовку в цьому магазині. Я її взяла, як то кажуть, на здачу, тому що мені хотілося зробити безкоштовну доставку, ну і якраз так і виходило. Або ти платиш за доставку, або не платиш, а платиш за карту. То чому би ні? Я б хотіла, звичайно, щоб у них є дві карти. Є карта білих кольорів, я вже її вам показувала. Є карта от різних кольорів, які у них є. От є якась ще нова палітра. Я б хотіла, щоб у них була карта базових кольорів. Але, бачите, вони її не роблять. Ну, хоча мені подобається ось цей камел, тому що він відповідає кольору мого светра кашемірового. І я б хотіла собі спідницю до кашемірового светра саме цього кольору, але максимально це medium, як щільність. Там є light, легкі тканини, максимально там такі вже прям супер-супер легенькі. Є medium, оце medium, і medium ось це також. А є heavy, важкі тканини, такі більш щільні. У мене біла спідниця зшита із шовкою, з важкого шовку. І мені дуже подобається. І от я хочу важкий шовку в такому кольорі, як мій светр, зробити такий тональний образ на осінь. Ну, це я так собі уявляю. Що буде, не знаю. Подивіться на цю красу. Це дуже гарно. Це прям, ви знаєте, роблю я всі такі карти. Це красиво, прекрасиво. Ось подивіться, як. Да? Ну, можна так собі уявити, що шити.
Ну, на цьому час прощатися. Дякую, що були зі мною. Я буду намагатися якомога скоріше зшити спідницю, незважаючи на завантаженість робочого часу. І обов'язково зніму відео, покажу вам готовий результат. Тому підписуйтеся і до зустрічі!